Спасибі, любі вчителі, за все, чого ви нас навчали. Ви, як могли, допомагали нам стати кращими в житті. Спасибі за знання усі, все більше їх стає щороку. Ви нас навчали крок за кроком, тепер самі ми вчителі. Натхнення іншим винесли, і це, повірте, не даремно. Для багатьох благословенням ви стали, любі вчителі.